У селі Великі Кум'яти, що на Виноградівщині, стихія теж наробила шкоди селянам. Десятки дворів та гектари сільгоспугіддя були затоплені через розлив річки Боржава. Затопило там далі хати, ви туди підійдіть. А лід вчора такий не йшов, як сьогодні. Сьогодні крига дуже йде. Десь в годині першій почала крига. Лід дуже великий йде звідти зверху. Ну, вода чуть-чуть спала, ну або не знаємо. Місцеві розповідають, з великою водою в село увірвались також і тонни льоду, які стрімкою течією несе вниз рікою. Масивні льодові брили наробили чимало лиха. І хоч, як зазначають рятувальники, пік негоди минув, однак її наслідки можна спостерігати і сьогодні. Зокрема, позаду мене знаходиться міст, за словами жителів, йому понад 100 років. Через великий льодохід він починає руйнуватись. Бетонний міст з'єднує два береги, на одному з яких розташовувався млин. Зараз іти по ньому небезпечно. Місцеві показують нам відламні ударами льодових брил шматки бетону. Крига дуже товста, більше як півметра несе. От дивіться, ну 100-120 до 150 років може цьому мосту яникати, рушиться геть. Давно не було всякого взагалі льоду і всякої води. Зникайте, що наробили. Ту і наші інженери підняли міст, сюди вода текла, воно було так, не підпирало, не ту і не там. А вони наробили в тому міст, 116 років цей стоїть, це кого не було нігде. Бо в нього лід туди у рібі. Як повідомляють в обласному управлінні ДСНС, станом на 5 лютого підтоплень дворогосподарств та житлових будинків немає. Однак під водою і надалі залишається 385 гектарів сільгоспугідь та понад 4 гектари присадибних ділянок, і це тільки у Виноградівському районі. Загрози ж нових підтоплень немає, кажуть як рятувальники, так і в Закарпатській ОДА.